Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події п'ятниці. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Скотилися. Дніпро, Кривий Ріг та деякі райони Дніпропетровщини потрапили до жовтої зони. Карантинні обмеження посилили. Медалі та грамоти. Лікарів ковід-відділення лікарні імені Мечникова відзначили державними нагородами. На Дніпропетровщині на полігоні оперативного командування «Схід» пройшли тренування піхотної бригади корпусу резерву сухопутних військ ЗСУ. Це частина національних навчань «Об'єднані зусилля 2020». Поклали квіти та схилили голови. У Дніпрі патрульна поліція вшанувала колег, які загинули під час служби. Два в одному. Уже майже місяць Дніпропетровський театрально-художній коледж та коледж культури і мистецтв працюють як єдиний навчальний заклад. Що з того вийшло? Заручники окупації. У Дніпрі відкрилась виставка, присвячена кримсько-татарським сім'ям, постраждалим від загарбання Криму. І тепер про це та інше більш детально. За минулу добу на Дніпропетровщині коронавірус здолали ще 122 людини. Натомість виявили 225 нових випадків хвороби, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих у Дніпрі та Кривому Розі. Найменше у Дніпровському, Солонянському, Синельниківському, П'ятихатському районах. Нині на Дніпропетровщині 4917 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. В Україні добовий показник захворюваності – тримається на близькому до антирекорду. За минулу добу занедужали 3565 українців. Зафіксовано 70 летальних випадків. 1675 пацієнтів одужали. Особливо звертаюсь до людей, які віднесені до групи ризику. Це літні люди, це люди, які мають хронічне захворювання на такі, як на цукровий діабет або серцево-судинне захворювання. Хронічне захворювання легень, печінки, нирок. Зверніть увагу на всі правила і всі рекомендації, які дає Міністерство охорони здоров'я. Ні в якому разі не приймайте участь в якихось там масових заходах. Просто бережіть себе, дотримуйтесь правил і будьте здорові. В Україні оновили карантинні зони. Деякі міста та райони Дніпропетровщини потрапили до жовтої, зокрема Дніпро та Кривий Ріг, а також Верхньодніпровський, Дніпровський, П'ятихатський і Царичанський райони. Таке рішення прийняла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. У містах та районах, які потрапили до жовтої зони, заборонено відвідувати заклади соцзахисту, перевозити пасажирів можна тільки по місцях. Масові заходи дозволені із розрахунку одна людина на 5 квадратних метрів. Кінотеатри можуть працювати із наповненістю наполовину. Нове зонування діятиме з 28 вересня протягом 2 тижнів. Ці правила вступають в дію в понеділок. Далі будемо стежити за ситуацією щодо помаранчево-червоної зони, але треба додержуватись правил карантину і носити маску. Усіх пацієнтів із COVID-19, які мають патології, будуть госпіталізувати. Це прописано в новому наказі МОЗ про надання меддопомоги інфікованим від 17 вересня. Про це нагадала заступниця медичного директора обласної лікарні імені Мечникова Ірина Китова. Раніше ушпиталювали хворих зі складним та середнім ступенем тяжкості. Тепер відправляти до лікарні мають з будь-якими патологіями. Алгоритм дій залишився незмінним. Хворий має звертатися до сімейного лікаря, а той вже за необхідності відправить пацієнта до міської чи обласної госпітальних баз, де лікують недужих на ковід. Городські пацієнти обов'язково о своєму заболіванні сообщають сімейному врачу. Є виїзні бригади, які тестують таких пацієнтів при положительному тесті і если у него есть показания к госпитализации, госпитализируется. Есть ряд больниц у нас в городе, да, куда направляются пациенты.
На коронавірусній передовій у Дніпрі державними нагородами відзначили медиків ковід-відділення лікарні імені Мечникова. Лікарі, медсестри, лаборанти, з десяток медиків отримали грамоти та медалі Верховної Ради України за те, що рятують хворих на коронавірус. Відзнаки колегам вручив головний лікар медзакладу. Це і тут ми награждали лаборантів, які круглосуточно не відходять від своїх приборів. Потому что именно они дают первый ответ, который позволяет лечить врачу по диагнозу. Я хожу, я контролирую, я смотрю, как больные себя и чувствуют, и что у них, чтобы у них полное было обеспечение, что они достают, каких медикаментов, каких-то гигиенических каких-то этих дел всех. Вот, я за этим очень слежу. Я хожу в зону каждый день. Поверьте, это очень тяжело. 2 в 1. Уже майже місяць Дніпропетровський театрально-художній коледж і коледж культури і мистецтв працюють як єдиний навчальний заклад. Навесні 2020-го їх об'єднали у фаховий мистецько-художній коледж культури. Таке рішення прийняли депутати облради. Що вийшло з того об'єднання і чи змінилося життя студентів і педагогів – далі в сюжеті. Новий фаховий мистецько-художній коледж об'єднав спеціальності обох закладів. Дублюючі виключили, навіть відкрили нову – проєктний менеджмент у культурі. Наразі в закладі понад 800 студентів. Інна Руткевич, яка раніше очолювала коледж культури та мистецтв, злиття вважає доцільним. Каже, це має запобігти перетворенню коледжів на ПТУ та отримає талановиту молодь у Дніпрі. Якщо ми хочемо утримати молодь тут, ми повинні заздалегідь думати про розвиток тієї спільноти, в якій ми живемо. І, мабуть, це і стало причиною для того, щоб ці системні кроки були зроблені. Тобто, на мою думку, це таке державницьке системне мислення. Студенти, які вступали до Дніпропетровського коледжу культури і мистецтв, кажуть, після об'єднання у навчанні нічого не змінилося. Мені дуже подобається навчатися в нашому коледжі, як і на спеціальностях, так і на шкільних предметах. Натомість Дніпропетровський театрально-художній коледж був проти об'єднання. Студенти, говорять, вступали до одного закладу, закінчуватимуть інший. Якщо ми мали б бажання, ми вступили до коледжу культури, але ми спрямовано йшли саме сюди, і нам подобалось саме тут, і тому, звісно, це не позитивна новина. Навіщо? Для чого це було? Вони хочуть робити виш? Ну, чому тоді з самого початку про це мовчали? Чому нас не поставили перед тим фактом, що нас будуть об'єднувати? Нас хтось спитав взагалі? Ставлять під сумнів доцільність об'єднання і викладачі уже колишнього ДТХК. Кажуть, обидва заклади мають різні напрями підготовки студентів. Тому ми відкрили судові процеси для того, щоб можна було розібратися в даній ситуації, щоб нам пояснили, чому все-таки це реорганізація. Пані Наталія – актриса театру імені Шевченка. Раніше викладала сценічне мовлення у театрально-художньому коледжі. По її слідах пішов і син. Зараз хлопець навчається на 2-му драматичному курсі. За її словами, новина про об'єднання коледжів була як сніг на голову. Чого ми хочемо? Ми хочемо того самого, що і всі мої і колеги, і вчителі, і учні. Ми хочемо лишитися самостійним учбовим закладом. В обласній раді, яка приймала рішення про об'єднання, запевняють, злиття було необхідністю. Мовляв, це крок до створення Інституту культури. Основна причина – це створення єдиної системи безперервної освіти в галузі культури. Друга причина, також немаловажна, це те, що особа, яка поступила до нашого закладу, будь-то на базі 9 класів чи на базі 11 класів, зможе отримати як загальну середню освіту, так і освіту вищу вже. Сьогодні у новоствореному коледжі готують фахівців за 7 спеціальностями та 16 спеціалізаціями. Найбільш популярні – дизайн та естрадний танець. Наступного року планують запровадити аудіовізуальне мистецтво. Альона Гребельник, Євген Кодінцов, Ярослав Прокоф'єв, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині на полігоні оперативного командування «Схід» пройшли тренування окремої піхотної бригади корпусу резерву сухопутних військ ЗСУ. За сценарієм, військові відбивали наступ умовного ворога. Піхотну бригаду підтримували артилерія, гелікоптери та літаки. Це частина стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля 2020», які наразі тривають в Україні. У навчаннях візьмуть участь понад 12 тисяч військовослужбовців та понад 700 одиниць озброєння і військової техніки. Тренування відбуваються в умовах максимально наближених до бойових. Їхня мета – практичне виконання завдань за стандартами НАТО. Метою цих навчань є навчити штаби командирів управляти підпорядкованими підрозділами в обстановці наближеної до бойової, підвищити вишкіл підпорядкованих підрозділів. Поклали квіти та схилили голови. У Дніпрі майже півсотні поліцейських приїхали до стели на центральному автовокзалі, аби вшанувати колег, які загинули під час служби. Трагедія сталася у 2016-му. 25 вересня двоє патрульних Артем Кутушев та Ольга Макаренко зупинили автівку за порушення ПДР. Кермувальник почав чинити опір, а потім витягнув пістолет і розстріляв правоохоронців. 27-річний Артем Кутушев загинув на місці. Його напарниця Ольга Макаренко від поранень померла в лікарні. Вбивцю затримали. Він на довічному ув'язненні. Сьогодні сумна дата для нашої всієї поліцейської родини. Сьогодні 4-та річниця з дня загибелі наших колег Артема і Ольги, які ціною свого життя доказали вірність присязі українському народу, свою непідкупність, свою принциповість і свою поліцейську честь і відвагу. Це були люди дорослі, немолоді, які зробили свій вибір обґрунтованим для того, щоб прийти працювати в поліцію. Вони дійсно хотіли покращень та змін у нашому місті та країні. Але, на жаль, так сталося 4 роки тому, що саме під час виконання службових обов'язків відбулася така трагедія. Чи то вибори посприяли, чи так збіглося, однак опалювальний сезон у Дніпрі розпочнеться вчасно, запевняють у міськраді. Влада обіцяє, підвищувати тарифи на опалення не збирається. Зараз утеплюють труби теплотрас, уже виконали роботи на 166 кілометрах, залишило ще 70. Також готують до холодів і житловий фонд. За розпорядженням Кабміну, опалювальний сезон розпочнеться, коли середньодобова температура повітря не перевищуватиме 8 градусів тепла протягом 3 днів. Наш опалювальний сезон почнеться вчасно, згідно добових температур. У нас паспорт готовності підприємства підписаний. У нас з НАК «Нафтогазом» підписані всі договори і підписані всі ліміти у нас получені. 24 вересня був останній день, коли кандидати на місцеві вибори могли подавати документи у ТВК для реєстрації. Як тривав цей процес у нашому регіоні, про це сьогодні розповість кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері регіонального та міського розвитку Надія Міхно. Вітаю вас. Добре. Отже, кандидати вже мали подати усі необхідні документи. Розкажіть, які результати, хто зареєструвався, які партії, які претенденти на посаду міського голови? Так, дійсно, о 12-й годині вчора закінчився строк подачі офіційних документів на реєстрацію, зокрема, партії та висування кандидатів на участь у виборів до міської ради, обласної ради, сільських, селищних, районних рад і на посади міських голів, селищних голів всіх рівнів. Відповідно, наразі вже є оприлюднені певні результати реєстрації, оскільки реєстрація тривала з 15 вересня, старт відбувся, але ще є до 5 днів у територіально-виборчих комісій для обробки тих документів, які надійшли в останній строк. Але не пізніше 29 вересня вже будуть повністю оприлюднені списки кандидатів партії та кандидатів на посаду міського голови. Ну, яку ми маємо ситуацію зараз у Дніпрі? Станом на вчорашній вечір, вчора відбулася і конференція Дніпровської територіальної виборчої комісії, де презентували результати, хто подав документи, списки реєстрації були зареєстровані. Було 100% вже зареєстровані
зареєстрована ще на 23 вересня кандидатом на посаду міського голови, нині діючого міського голови Бориса Філатова. Відповідно, також було на 23 вересня зареєстрований список кандидатів від партії «Пропозиція». Вони подали 64, наскільки я пам'ятаю, кандидатів до міської ради. Була зареєстрований Загід Краснов як кандидат і, відповідно, громадська сила як партія, яка буде приймати участь. Також на вчорашній день був зареєстрований Сергій Риженко, представник партії від «Слуги народу» на посаду міського голови, Сергій Нікітін від «Опозиційна платформа за життя», Тетяна Ричкова від партії «Європейська солідарність», Романюков, Василенко, Корольов, Жиганський, Лемпіка. Вони вже були зареєстровані кандидати, але ми побачимо, цей перелік, ще обробка документів триває, і ми побачимо, що буде від інших політичних сил, можливо, саме висуванці зареєстровані. Взагалі, які особливості реєстрації, висування кандидатів були цього року? Можливо, якісь тенденції були? Ось ми бачимо, що кілька Борисів Філатових хочуть претендувати на посаду міського голови. Взагалі, це характерне явище таке? Так, дійсно, ми бачимо, що вже обговорювалася ця інформація, щоб були спроби або бажання зареєструвати клонів нині діючого міського голови, але, наскільки ми знаємо, це не відбулося успішно, тобто там не було зареєстровано, але ми побачимо, чи не довелося це до кінця. Але це не є характерною там кейсом лише цієї виборчої кампанії. Ми знаємо, що, на жаль, на протязі усього існування українського незалежної держави під час виборчих процесів створення кандидатів-клонів є, це дуже сумнівна, брудна технологія, але вона, на жаль, використовується для потенційного відтягнення голосів від лідерів. А взагалі, з якими проблемами, можливо, стикалися представники ТВК і чи були проблеми з реєстрацією кандидатів? Проблеми, на наш погляд, експертного середовища, яке спостерігає, та громадських активістів за ходом взагалі організації адміністрування виборчого процесу, головні проблеми у територіальних виборчих комісіях, дільничних виборчих комісіях, вони пов'язані з тим, що можливо низька досить компетентність членів територіальних виборчих комісій, оскільки в умовах нового виборчого кодексу, який є надзвичайно складний, абсолютно нова система місцевих виборів за відкритими списками, нові повноваження, і не було проведено, можливо, якісної підготовки членів територіальної виборчої комісії, і ті помилки, які вони допускають, ми сподіваємося, що це пов'язано саме з тим, що вони не повністю ще професійно готові в деяких моментах, не повністю ознайомлені з законодавством. Сподіваємося, що це саме так, а не певний якийсь злий задум. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Про особливості виборчої кампанії на Дніпропетровщині розповіла кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері регіонального та міського розвитку Надія Міхно. П'ять громад Дніпропетровщини у топ-10 України за фінансовим показником. Одна з фінансово спроможних – Слобожанська ОТГ. За 5 років існування там звели з нуля дитячий садок, сучасний спорткомплекс, корпус школи та 9-поверхівку під соціальне житло. За цей час Слобожанській громаді вдалося збільшити бюджет в 5-ро. Слобожанська ОТГ на 7-му місці у рейтингу громад України за фінансовим показником. Вона об'єдналася однією з перших в Україні. Сьогодні серед основних її досягнень – кілька соціальних об'єктів, збудованих з нуля. На 7-му місці донедавна був пустир, тепер височий дитсадок «Дивосвіт». У ньому зимовий сад, сольова кімната, комп'ютерний клас, городжовий куточок та метеостанція. Заклад звели без копійки державних коштів. До відкриття черга була більше 800 дітей. Відкрили цей різного віку. Коли відкрили цей садочок, звісно, черга зменшилася вона набагато. І дозволяє 300 вихованців у нас зараз виховуються. Садок працює 4 роки. У ньому 12 груп, 2 з яких для дітей з особливими потребами. Цього року у школі номер 2 відкрили новий корпус. У ньому спортзал, їдальня, медіа-центр, актова зала та навіть ліфт. Тут навчаються діти перших-четвертих класів. Новий корпус був необхідністю, кажуть у закладі. Учні навчалися у 2 зміни, а на обід ходили до сусідньої школи. Ми не поміщалися, ми вчилися у 2 зміни.
Учні початкової школи минулому році закінчували заняття після 18-ї години. У нас не було їдальні, ми всі роки ходили харчуватися в сусідню школу НВК номер 1. А школу номер 1 відремонтували ще торік. Навіть облаштували у ній дендропарк. Тут зелені насадження, гойдалки та ставок. Я бачу, як все вокруг становится таким красивым. Я когда показываю своим знакомым из других районов, то они вообще просто в восторге от нашей школы. Ще одна візитівка Слобожанського ОТГ «Спорткомплекс» зі спортивною залою для занять волейболом та футболом, тренажерною залою та лазнею. Позайматися спортом сюди приїздять навіть із сусідніх населених пунктів. А когда вот громада построила этот замечательный комплекс, здесь появились секции волейбола, футбола, тренажерный зал и т.д. и т.п. И очень много людей обращаются к нам, приходят, и та же йога появилась. Очень много людей благодарны громаді. У Слобожанській ОТГ кажуть, тільки на в Україні розпочали реформу децентралізації, не побоялися об'єднатися і взяли відповідальність за розвиток своєї території. Наразі громада – одна із фінансово спроможних в Україні. За 5 років її бюджет збільшився вп'ятеро. Тому що ми були перші на об'єднанні, перші, які створили громаду в області і в Україні практично. Але це все те говорить про те, що ми обрали правильний шлях. У нас бюджет був до 50 мільйонів. На сьогодні він вже виріс 5 разів. Крім Слобожанського ОТГ, до національної десятки кращих потрапили Першотравнівська, Богданівська, Троївська та Миколаївська громади. Їх оцінювали за 7 показниками. Вони визначають, наскільки фінансово спроможна ОТГ, чи є кошти для втілення інвестиційних проєктів. Марія Требушенко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Негуманне поводження з тваринами на підприємствах. Саме цю тему обговорювали на нараді у Кам'янській міськраді. Мотивом стала акція протесту під міськвиконкомом, яку провели місцеві зоозахисники. Чи дійшли згоди сторони? Далі в сюжеті. Міський голова, його заступники, керівники департаментів, поліція, представники підприємств та волонтери. У Кам'янській міськраді зібралися задля вирішення нагального питання – негуманне поводження з тваринами. Зоозахисники та жителі міста обурені тим, як на деяких підприємствах міста ведуть боротьбу з безпритульними тваринами, які живуть на їхній території. Відбувався незаконний відлов тварин з послідуючим їх вбивством. По-перше, законодавство України передбачає регулювання чисельності безпритульних тварин методом біологічної стерилізації з подальшим їх поверненням в ареал попереднього перебування. Підприємства категорично проти знаходження тварин на своїх територіях. Мотивуються тим, що начебто деякі співробітники жахаються тварин. Зоозахисники акцентують, ситуація повторюється з року в рік і викликає напругу в суспільстві. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, в свою чергу, зазначив, що влада підтримує жителів і розділяє філософію гуманного поводження з тваринами. Зі своєї сторони, ми от зараз закінчуємо будівництво приюту, створюємо місця для вигулу собак, зробили на проспекті Аношкіна, в наступному році будемо робити на лівому берегу, в інших частинах міста. Після тривалого діалогу сторони дійшли згоди й прийняли рішення про співпрацю підприємств та волонтерів. Підприємства міста крупні будуть способствувати фінансуванню здание нового приюта, которое планируется открыться 15 октября. В свою очередь, наш приют и центр обращения с животными готов сотрудничать с предприятиями и оказывать услуги по отлову агрессивных животных, содержанию животных в нашем приюте, оказание ветеринарных услуг. Міський голова звернувся до поліції з проханням взяти це питання під контроль та слідкувати за дотриманням законодавства щодо безпритульних тварин. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Заручники окупації. У Дніпрі відкрилась виставка, присвячена кримсько-татарським сім'ям, постраждалим від окупації Криму. В експозиції – історії 20 сімей, які через переслідування емігрували на материкову Україну, і тих, хто залишився на батьківщині. Подробиці у нашої Олександри Філь. Татарин Кямал прожив у Криму всього з десяток років та переконаний, саме Крим – його історична батьківщина. Чоловік покинув півострів ще до російської окупації, а ось його рідні стали заручниками обставин. Почали дзвонити люди з незнайомих номерів, вражали, говорили, що вам краще покинути Крим, іначе буде неплохо не тільки вам, але й вашій сім'ї. Ну, тобто, якщо є батьки, буде плохо вашим батькам. Вашей супруге,
это, подумайте о детях и так далее. То есть принуждали людей виїхати із Криму. Ескендер також активно відстоював цілісність України та виступав проти окупації півострова. Коли російські окупанти на нього відкрили кримінальне провадження, вимушений був поїхати з Криму із сім'єю. Таких історій на виставці, яка відкрилася в Дніпрі, зо два десятки. 10 сімей, які зазнали переслідувань і переїхали на материк, та 10 сімей, які залишилися в Криму. А если мы возьмем тех, кто оказались на материковой части Украины, среди них есть и воины АТО, среди них есть и политики, среди них есть и обычные художники. А с другой стороны, это 10 историй, 10 семей людей, которые продолжают жить в Крыму. Все истории зібрані в альбомі. Екземпляри передадуть до університетів, послам, дипломатам. Організатори планують експонувати виставку в інших містах України та навіть за кордоном. Прагнуть ознайомити людей з трагедією кримсько-татарського народу. Виставка про сучасне, але це сучасне актуалізує і наше спільне минуле, яке українці завжди мали разом з кримськими татарами. Наше теперішнє, і я сподіваюся, наше спільне майбутнє, тому що, ну, передусім ми маємо розуміти, що від 2014 року, коли Україна опиняється в умовах російської агресії, першими відчули цю агресію на собі кримські татари. Виставка експонуватиметься в музей АТО протягом тижня. Вхід безкоштовний. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Юні дзюдоїсти виходять на татамі. У Дніпрі відновили змагання спортсмени дитячої ліги дзюдо. Третій та четвертий етапи не провели через карантин. На старт п'ятого етапу вийшли 180 юних дзюдоїстів. Продовж двох днів на арені спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 вони визначать переможців у 23 вагових категоріях. Перші поєдинки турніру бачив В'ячеслав Куліш. В останнє змагання дитячої ліги дзюдо провели ще на початку 2020 року. Така велика перерва між турнірами викликає хвилювання у спортсменів та організаторів. Змагання проводяться серед різних вікових груп, тому ми сьогодні відновили змагання серед юнаків і дівчат 2007-2008 року народження. У нас присутні всі міста Дніпропетровської області, які культивують дзюдо, а також наші гості із Запоріжжя. На татамі поєдинок у ваговій категорії до 46 кілограмів. 12-річний Богдан Ковальов із Синельникового швидко впорався зі своїм суперником і переміг достроково. Бросай! Руками потягнув! Опа! Богдан каже, збирається перемогти і у фіналі. Однак для цього доведеться провести ще 4 поєдинки. Суперник був не такий уж складний і нормально боровся. Жду наступну схватку. Зовсім протилежна картина в іншому протистоянні у ваговій категорії до 42 кілограмів. На татамі напружена боротьба двох рівних суперників. Ніхто не хоче поступатися. У результаті суддя віддає перемогу Ігорю Мотайлу із Дніпропетровщини. Від втоми й напруги небагатослівний. Лише того, як суперник отримав решиту за те, що він блок ставив, блокувався. Після перших поєдинків тренери підбили підсумки. В цілому рівень доволі високий, і вони показали, я так маю надію, максимум своїх можливостей. Далі, безумовно, той, хто буде добре працювати, і я думаю, що через деякий час вони вийдуть і на національну, і на міжнародну арену. П'ятий етап дитячої ліги дзюдо триватиме 2 дні. За цей час юні дзюдоїсти розіграють 23 комплекти медалей у різних вагових категоріях. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому у мене все. Бажаю вам гарних вихідних. Більше читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим. На все добре.